Це відео зняли бійці 214-го батальйону ОПФОР ЗСУ. Їхні позиції біля самого Бахмута. І поки інші українські підрозділи обходять місто з флангів, цей батальйон не пропускає російські війська через лінію фронту. Підрозділ знаходиться в оборонних діях для стримання і недопущення противника зі сторони міста Бахмут. Тому по підрозділу здійснюються постійні артилерійські, мінометні обстріли. Біля Бахмута противник намагається вибити наші підрозділи. Напевне, з можливістю подальшого проведення наступальних або штурмових дій. Командир підрозділу Антон аналізує тактику російських військ. Припускає, що вони, можливо, готуються вдарити по українському угрупуванню з флангу, якщо російські війська потраплять в оточення в Бахмуті. Інформація та ще є, що під Бахмут росіяни пробують стягнути інші підрозділи з інших напрямків, тобто підходять резерви, здійснюється посилення. Тому що якщо деякі підрозділи обійдуть по флангу, запнуть фільці, то можливість, якщо прорвати оборону, то можливість буде вдарити його фланг. Тому підрозділу, який заблокував. Ну ви якби це розумієте, ці сценарії, готуєтеся до них? Так. Вогонь! А це артилерія 22-ї бригади ЗСУ. Вона зараз допомагає українським підрозділам, які якраз штурмують Бахмут із флангів. Працюємо, дають координати, наша аеророзвідка дає координати, ми працюємо, поки все удачно. Українські артилеристи працюють на придушення російської артилерії, щоб українська піхота могла з меншими перешкодами йти вперед. Їхні артилерії, або міномети, або ж танк, або ж якщо гради десь близько під'їжджають. У них є достатньо нормальні розчоти, які нормально, чітко стріляють. Це, звісно, то, що представляє для нас яку-не-яку опасність. Ось такі снаряди прилітають, бачите, яку роблять воронку. Командир підрозділу Рустам пояснює обстановку. Для людей хочу пояснити, ну, щоб вони розуміли, що так швидко, ось контрнаступ і зразу все через місяць закінчилось. Ну, такого, на жаль, не буває. Всі ми, дорослі люди, маємо це розуміти. А так ситуація стабільна. Противник відходить, відступає. На деяких наших напрямках він навіть вдається до втечі. Це позитивно. Вибиваємо з позицій, кидають вишиву техніку, боєприпаси, озброєння. Рустам каже, що російські війська почали застосовувати резерви. Те, що вони вже почали застосовувати за цей весь період на Бахмутському напрямку танки так активно для підтримки своїх військ, це означає, що резерви в них вже на ісході. Це також позитивно для наших підрозділів. Водночас, як кажуть українські військові, російські війська почали активно мінувати Бахмут і підступи до міста. Андрій Кузаков, Микола Рищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.